приходять після своєї роботи, переодягаються військову форму і заступають на зміну на 24 години. Незалежно від того, дощ, сніг, чи вітер, чи ще якась непогода, чи жара, вони заступають на зміну і трудяться, працюють для того, щоб все-таки зменшити кількість тих, хто пролітає над нами. Я служив строчну службу в 2010 році, в 2011 закінчив. Після того не займався військовою справою, займався цивільною роботою. Ми не могли стояти всі осторонь, коли почалася повномасштабна війна. А в зв'язку з тим, що я був обмежено придатний, до лав ЗСУ на початку не брали, а ми дізналися, що створений такий підрозділ добровольчий, і вступили всі туди відразу з перших днів. На збори в нас займає десь до 10 хвилин, а в нас по графіку є відведений час добратися до позиції. Це займає 20-25 хвилин. Нам передають по рації, що до нас, допустимо, летить шахет. Да, і все, ми в повну бойову готовність стаємо. Включаємо лазер, включаємо прожектор, я заряджаю автомат і стою рядом з пулеметчиком. Вони змінили тактику. Якщо раніше вони практично летіли по своїм координатам і по прямій, по одній практично висоті, а зараз вони можуть змінювати і висоту, і курси, напрямки, які завгодно. Ми запрошуємо абсолютно всіх, хто є бажання, тому що хлопці край втомились. Зараз на даний час вони працюють всі цілодобово. Тривоги ви самі бачите, що вони сильно затяжні.